іграшу Діснейленд від дитячого магазину «Носорог». Мамо, ти чула? Можна виграти поїздку в Діснейленд? Звичайно, чула. Ми теж є учасниками розіграшу. 11 грудня на честь відкриття найбільшого дитячого супермаркету «Носорог» у Хмельницькому буде не тільки розіграш мандрівки на усю сім'ю, а також безліч конкурсів та подарунків для дітей. «Носорог» – даруй щасливе дитинство. Старокостянтинівське шосе 2/1Б. ТЦ «Агора». Деталі на сайті «Носорог.net.ua» та у консультації магазину. Найбільший у порівнянні з іншими супермаркетами «Носорог». Філія Національної телекомпанії України, Хмельницька регіональна дирекція «Поділля Центр» вітає вас на битві шкіл! Ми знову знаходимось у місті Славута, у навчально-виховному комплексі ліцеї «Успіх», за що дуже вдячні міському голові міста Славута Сидору Василю Богдановичу. Ваші оплески, під патронатом якого проходить битва шкіл. Також хочеться подякувати начальнику управління освіти Перепелиці Ельмірі Миколаївні та директору навчально-виховного комплексу ліцею «Успіх» Зайонц Інні Миколаївні. Ваші оплески, подивіться, як багато учасників сьогодні у нас. А саме це місто Шепетівка, загальноосвітня школа номер 1, команда під назвою «Діамант». Ось вона. І хочеться одразу запитатись у вас. «Діамант», де ваш капітан команди? Доброго дня. Доброго дня. Чому саме «Діамант»? Тому що ми яскраві і дорогоцінні. Дорогоцінні, розумні. Хто вам допомагав готуватися до сьогоднішньої гри? До сьогоднішньої гри нам допомагали готуватися наша команда, наша група підтримки, наш директор Піонковська Галина Рафіковна, наш зауч Пристачук Ольга Євгенівна та, звичайно, наш педагог-організатор Шульгіна Алла Сергіївна. Дуже їм дякую за сьогоднішню. Команда «Діамант», ваші оплески, підтримуйте! Також з міста Шепетівка до нас завітала команда загальноосвітньої школи номер 3 під назвою «Торнадо». Директор Банкова Лідія Олександрівна. «Торнадо», де ви є? Ви сьогодні рознесете всіх? Завжди і усіх. Завжди і усіх. Мені здається, це не скромно називатися «Торнадо». Чому не «Смерч» чи «Гуртовина», наприклад? Ні, ну рішення було спонтанним. Мій колега сказав, що ми будемо крушити все на своєму шляху. І, ну, торнадо так. Крушіть все на своєму шляху власним інтелектом. Хто вам допомагав готуватись? Нам допомагав готуватися наша група підтримки, найкраща група підтримки. Директор Банкова Лідія Олександрівна, педагог-організатор Олена Олександрівна, а також батьки. Є девіз у вашої команди? Хочеться його почути. Ваш девіз. Ми швидкі, круті, рішучі, перемога неминуча. Подивимося, чи буде у вас перемога. І хочеться представити також команду з Шепетівського району. Це Гритівська загальноосвітня школа. Команда, яка називається «Фенол Фталін». Ось вона. Команда, яка покаже сьогодні нам лакмусом, що в них робиться у Гриції. Отже, «Фенол Фталеїн», кому дякуєте? Ну, звичайно ж, ми хочемо подякувати нашому директору, адміністрації школи, педагогічному колективу і, звичайно ж, нашій команді підтримки. Гриців молодці, ваші оплески! І наступна школа, яка представляє Нетішинський район, це навчально-виховний комплекс, ліцей, команда під назвою «Ерудит». Ану, де ви тут заховалися? Давайте вас покажемо. Я капітан команди «Ерудит», мене звуть Зоєва Наталія.
і ми представляємо Натішинський НВК сьогодні. Насамперед хочемо подякувати педагогу-організатору Конанчук Надії Володимирівні та нашому директору Руйку Олександру Агеєвичу. Є девіз у вашої команди? Звісно, є. Ерудити надзвичайні, виняткові і осяйні. Нікому нас здолать не змога, нас чекає перемога. А нас чекає битва шкіл, ваші оплески. Ізяславський район представляє загальноосвітня школа номер 1. Місто Ізяслав, директор Вітрук Тетяна Миколаївна. Команда під назвою «Родзинка». Оце відчувається, так? Група підтримки в «Родзинок» шикарна. Хто капітан команди? Доброго дня, мене звуть Дар'я. Дар'я, розкажіть про вашу команду, чому «Родзинка»? Ваш девіз, будь ласка, кому хочете подякувати? Ну, ми назвалися «Родзинка», тому що у всьому можна знайти свою родзинку. І сьогодні на цій грі, на цій битві шкіл, ми будемо вашою родзинкою. Ми хочемо подякувати начальнику відділу освіти Ізяславської районної державної адміністрації Пилипчук Валентині Віталівні, методисту з виховної роботи Хмис Ларисі Іванівні, директору школи Вітрук Тетяні Миколаївні і педагогу-організатору Притульській Наталі Васильівні. Ваш девіз, а ну родзинки, давайте! Унікальність, неповторність, витяжба і непоборність, розум, молодь і краса, ми родзинка, непроста! Непроста родзинка з Ізяслава. І Полонська гімназія, команда «Спрінг», директор Марченко Ганна Олексіївна. Де ваш капітан? Будь ласка. Чому саме «Спрінг»? Ви дуже швидкі? Так, «Спрінг», тому що це значить швидкість. Кому хочете подякувати? Я хочу подякувати Полонській гімназії, усім учням та педагогам за те, що вони тримаються нас в кулаки. Особливу подяку хочу висловити нашому керівнику-організатору Салюк Людмилі Васильівні та, звичайно ж, нашій найкращій, найкрутішій групі підтримки. І ваш девіз? Спринт. Зусилля розумників полонських, інтелектуальних, наполегливих, творчих. Молодці, ваші оплески. Дивіться, як багато розумних учнів Хмельниччини зібралися сьогодні. І ми розпочинаємо перший раунд. Ми розпочинаємо перший раунд битви шкіл. Партнер програми – мережа дитячих супермаркетів «Носорог». Даруй щасливе дитинство. Отже, увага, перше запитання. У першому раунді всі учасники команди повинні одночасно підняти пряму руку догори. І тільки це дає право вам відповідати на запитання. Отже, перше запитання. Яку річку можна зрізати ножем? Час. Натішинський НВК, команда «Ерудит», відповідатиме Малютина Поліна. Річка Прут. Річка Прут. І це правильна відповідь. Один гравець вашої команди сідає до глядацької зали. Продовжуємо. Який маленький птах може літати задом наперед, але не вміє ходити? Ось тут питання до секундантів. Будь ласка. Секунданти визначають. Нетішинський НВК, команда «Ерудити» – це «Колібрі». «Колібрі» – це правильна відповідь. Нетішин в чотирьох грає. Всі інші команди у повному складі. Що шиє птах-кравець? Час. Ну, тут явно видно фенол, фталеїн. Птах-кравець шиє своє гніздо. Представтесь, будь ласка. Наша команда «Фенол, фталеїн» і це Грицівська ЗОШ. Грицівська загальноосвітня школа дала першу правильну відповідь. Сідайте, будь ласка, один гравець. Який єдиний з усіх птахів вміє плавати, але літати не може? Назвіть його, будь ласка. Шепетівська загальноосвітня школа номер 3, команда «Торнадо». І наша відповідь – пінгвін. Пінгвін – це правильна відповідь. Один гравець сідає.
Вона біжить від того, хто її наздоганяє, та наздоганяє того, хто тікає від неї. Фенол, фталеїн були першими. Навіть я це помітив. Грицівська ЗОЖ, команда Фенол, фталеїн, і наша відповідь буде тінь. Тінь – це правильна відповідь. Ваші оплески! С-подібна форма ключа від храму Артеміди стала причиною для назви частини людського тіла. Що своєю назвою зобов'язане цьому ключу? Час, будь ласка. Команда «Фенолфталеїн», Грицівська ЗОЖ, і відповідає Нікітюк Максим. Ми вважаємо, що це ключиця. Ключиця – це правильна відповідь. Герой фантастичного оповідання Марка Фрея зазначив це як найдешевший та найлегший спосіб комфортно мандрувати. Назвіть цей найлегший спосіб. Ізяславська ЗОЖ номер один, команда Родзинки, відповідає Кучерюк Вікторія. Ми вважаємо, що відповідь у сні. У вісні спати – це правильна відповідь. Раніше це був аркуш паперу, а тепер прилад, який жартівливо називають засобом, що допомагає заблукати. Назвіть його. Родзинки, будь ласка. Ізяславська ЗОЖ номер один. Ми вважаємо, що це навігатор. Навігатор – це правильна відповідь. Хто в нас залишився у повному складі? Давайте подивимось. Раз – одна команда, друга команда. В принципі, ми можемо сказати, що у другому раунді команда «Спринт» і команда «Діамант» візьмуть участь першими. Отже, просимо сісти за столи команди, які я назвав, і продовжимо задавати рейтингові запитання для того, щоб визначити черговість, з якою команди будуть сідати за наші ігрові столи. Що, на думку Ієшуа Ганоцрі, говорити легко і приємно? Час. Будь ласка, ЗОЖ номер три. ЗОЖ номер три, команда Торнадо, і це компліменти. Компліменти – ні. Будь ласка. Метішинський НВК, команда «Еродит», «Правду». «Правду» – це правильна відповідь. І продовжуємо задавати запитання. Назвіть 5 днів, не називаючи ні чисел, ні назв днів тижня. Будь ласка. Позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра і післязавтра. Це правильна відповідь. Один гравець сідає. Чому перед грозою ластівки літають низько над землею? Ізяславська ЗОЖ номер один, відповідає Кучерюк Вікторія. На нашу думку, ластівки літають низько над землею перед грозою, тому що вони шукають собі їжу. Бо коли йде дощ, то всі кумаки ховаються у землю або в свої схованки. Це правильна відповідь! Слухайте уважно, щоб дати правильну відповідь. Ключове слово тут – слухайте. Працівники однієї компанії розклеювали поряд із номером 102 на стінах будинків дві англійські літери. Які саме це літери? 102 – слухати. Ось ключові слова. Дві англійських літери, які ви знаєте? Будь ласка. Загальноосвітня школа номер 3, команда Торнадо, відповідає Галенко Богдан. Це літера С. С – ні. Відповідає команда «Фенолфталеїн», Грицівська ЗОЖ. Це буква Л? Ні. Родзинки були першими. Ізяславська ЗОЖ номер 1, відповідає Кучерюк Вікторія. Я вважаю, що це СД.
СДНІ. Що слухають, в принципі? Що таке 102? Ваша спроба, будь ласка. Натішинське НВК, команда «Ерудит» – це літера «Н». Чому? Number, номер. Ні, є версії в залі. Будь ласка. FM, ви підтвердили своє право сісти за ігровий стіл, але запізно. Вперше в цю гру зіграли англійські солдати у 1866 році, використавши для неї порожню консервну банку. Згодом канадський рибалка Френсіс Нельсон запропонував натягнути на ворота сітку. Яка спортивна гра була винайдена таким чином? Шепетівська загальноосвітня школа номер 3, команда «Торнадо», відповідає Галенко Богдан. Це футбол. Це футбол? Ні, це неправильно. Відповідь? Команда «Фенолфталоїн», Грицівська ЗОЖ, і це баскетбол. Баскетбол? Ні. Родзинки? Ясенська ЗОЖ номер 1, відповідає вчора Вікторія. Я вважаю, що це гандбол. Ні. Будь ласка. Нетішинський НВК, команда «Ерудит», ми вважаємо, що це хокей. Який саме хокей? На траві. Ця гра називається флорбол, по-моєму. Хокей на траві – це неправильна відповідь. Будь ласка, всі команди дали, ЗОШ номер 3 дає версію. Шепетівська загальноосвітня школа номер 3, «Торнадо», це може аерохокей? Аерохокей – ні. Ми слухаємо. «Фенолфталоїн», ваша версія. Відповідає команда «Фенолфталоїн», Грицівська ЗОШ, Нікітюк Максим. Ми вважаємо, що це саме звичайний хокей, там, де використовується клюшка і шайба. Хокей із шайбою, консервна банка і сітка, тобто ворота. Ви граєте останніми в останньому раунді, тому що ви перемогли в першому раунді. «Фенолфталоїн». Сідайте, будь ласка, усією командою. Також в нас сідає команда загальноосвітньої школи номер 3. І ми визначаємо, хто грає в п'ятому раунді. Наступне запитання. Йому належить авторство мелодії до пісні «Боже великий єдиний». Назвіть цього композитора українського. Найвідомішого, якого ви знаєте? Ясенська ЗОШ номер 1, відповідає Кучеру Вікторія. Микола Лисенко. І це правильна відповідь. Ваші оплески, сідайте, будь ласка. У другому раунді змагається команда Полонської гімназії «Спринт». Соромиться, що ж команда себе підтримувати. Добре, що є група підтримки, а також команда з міста Шепетівка, загальноосвітня школа номер 1. Ми розпочинаємо другий раунд. Вам необхідно натискати на кнопку після слова «час». Перше запитання. Ці два композитори 20-го століття кожен прожив більше 100 років. Це Станіслав Людкевич і Микола Колеса. А в якому місті вони жили? Час. Будь ласка. Будь ласка, відповідайте. Натисли. Тримаємо. Ви втрачаєте право відповіді. Будь ласка. Весь час вже закінчився у команди «Спринт». Команда «Спринт» Полонської гімназії, ми вважаємо, що це місто Київ. Київ, і це неправильна відповідь. Версії в залі. Москва, ні. Українські композитори. Станіслав Людкевич, Микола Колеса. Хто сказав Львів? Виходьте сюди. Вечора на хуторі без декана. Хмельницький національний університет. Яку школу ви представляєте, будь ласка? Рідну Ізяславську, номер 1. Ура! Ура! Ми розіграємо 2 бали. Нагадую командам. Натисли, тримаєте, даєте відповідь. Якщо ні, вибачайте. Наступне запитання. Цей історик
був також і композитором. Зокрема, написав оперу на основі поеми Тараса Шевченка «Катерина». Назвіть його, час. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Тарасюк Олександр. Ми вважаємо, що це Грушевський. Ні, це неправильна відповідь. Ви вже маєте версію, могли подумати, але будь ласка. Відповідає команда Полонської гімназії «Спринт». Після довгих роздумувань ми вирішили, що це Лисенко. Це неправильна відповідь. Є версії в залі? Аркас, виходьте сюди, родзинки, молодці! Вечори на хуторі без декана. Хмельницький національний університет. Запрошення на сьогодні. Поїдете? Молодці, родзинки! Ми розігруємо 3 бали. Від якої екзотичної тварини отримало свою назву бойове судно? Час. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Михайло Лис. На нашу думку, це є чайка. Чайка, ні. Від якої екзотичної тварини отримало назву бойове судно? Трьохбальне запитання. Мені здається, що просте, але нашому гарному поколінню, молодому, це слово, можливо, і невідоме, тому що в нас проходить декомунізація, а саме там згадувалось це судно. Нічого не знаєте? Машете головою. Які кораблі вам відомі взагалі? Ну? Команда Полонської гімназії. Це треба було бачити. Він згадав і натис. Дайте йому право відповідати. Відповідає Собловий Євген. Я довго думав і вважаю, що це панцирник. Панцирник або броненосець. Це правильна відповідь. Рахунок 3-0. Продовжуємо. Назвіть музичний інструмент, який асоціюється в нас із людиною, що організувала фестиваль. Це фальштарт «Країна мрій». Час. Відпустіть, будь ласка, ви зробили фальштарт. І весь час. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Тарасюк Олександр. Ми вважаємо, що це скрипка. Олег, скрипка, правильно! Під гібридом саме цих двох плодових дерев стояв старий з молодою. Назвіть цей гібрид. Або цих два дерева. Час. Стояв старий з молодою. Ну, вже підказую вам. Ех, не знає молодь українського фольклору. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Михайло Лис. На нашу думку, це яблуко-груша. Ні. Відповідає команда Полонської гімназії «Спринт». І наша відповідь – верба і тополя. Ні, версії в залі. Ой, під вишнею і під черешнею стояв старий з молодою, як і з ягідкою. Хто був перший? Виходьте до нас, запрошуємо вас до Хмельницького
Національного університету на вечора на хуторі Бездекана. Сьогодні о 16:00. Можете з нами, до речі, завітати. Ми розігруємо 2 бали. Зараз хтось може нас догнати, а хтось може перемогти. Тому запитання має бути складне. Мистецтвознавці розрізняють ці 2 види давньогрецьких амфор із зображенням людей. Якого кольору фігури на амфорах? Час. Команда «Спринт». Відповідає команда Полонської гімназії «Спринт». Наша відповідь – колір жовтий та чорний. Неправильно. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Острозького відповідає знову Тарасюк Олександр. Ми вважаємо, що це кольори чорний та білий. Чорний та білий – ні. Будь ласка. Жовтий, жовтий, червоний – ні. Чорнофігурні амфори і червонофігурні виділяють мистецтвознавці. Хто в нас сказав? Прекрасна леді, виходьте сюди. Вечори на хуторі Бездекана, Хмельницький національний університет чекає на вас. Ми розігруємо 3 бали. Увага! Має бути складне, дуже складне запитання. Повітря Парижу сильно забруднене, а іноді забруднення стає дуже небезпечним. Щоб хоч якось виправити цю ситуацію, мер міста збирається відмінити платню за проїзд. А де саме? Час. Де саме, будь ласка? Відповідає команда Полонської гімназії «Спринт». Ми вважаємо, що правильна відповідь – біля Ельфової вежі. Це неправильно. Повітря вже брудне. Для того, щоб воно не забруднювалось, мер міста. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Острозького відповідає Ритоєнко Тетяна. Спільним рішенням ми вирішили, що відповідь правильна – це метро. Метро. Правильна відповідь відміняє плату у загальному транспорті, щоб люди не брали свої автомобілі і використовували загальний транспорт. Я не можу зарахувати це як перемогу. А, можу. Чому не можу? 4-3 буде в нас рахунок, в принципі, зараховую. Рахунок 4-3. Ми граємо до 5 балів і ще всі можуть перемогти. Саме з цієї місцевості грецький воїн біг до Афін, бажаючи якнайшвидше переказати співвітчизникам звістку про перемогу. Назвіть цю місцевість. Час. Просте запитання. Секунданте, слідкуємо за підказками. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає капітан команди «Сорока Марія», тобто я. Ми з колегами порадились і вирішили, що правильна відповідь – марафон. Марафон – це правильна відповідь, але у вас була підказка, ви розвернулися. Ага. Секундант бачив і вам підказали марафон. І я не знаю навіть, хто підказав. Оплески тому, хто підказав. Ми розігруємо 2 бали. І перемогу може здобути будь-яка з 2 команд. І це буде справедливо. Цю нитку називають GPS-навігацією. Назвіть її час.
Мова йде про давню Грецію. Сучасники називають цю давньогрецьку нитку GPS-навігацією. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Дані. На мою думку, це нитка Аріадни. Нитка Аріадни. Підказки були? Підказок не було. І це рахунок 6-3. Дякуємо вам, оплески команді «Спринт». Сідайте, будь ласка, до глядацької зали. Ми просимо вас пересісти за альтернативний стіл. І запрошуємо команду з Шепетівки, ЗОШ номер 3. Правильно в нас іде? Третій раунд проходить між двома командами з міста Шепетівка. Це загальноосвітня школа номер 1, а також загальноосвітня школа номер 3. Перше запитання. Він просив дати йому точку опори, щоб перевернути світ. Назвіть його, будь ласка, час. Ви зробили фальстарт. Будь ласка. Загальноосвітня школа номер 3, команда «Торнадо». Наша відповідь буде Архімед. Архімед – це правильна відповідь. 1-0 на користь команди загальноосвітньої школи номер 3. Онука Петра Дорошенка стала дружиною цього російського поета. Якого час? Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Ритаєнко Тетяна. Кінним рішенням було вирішено, що це Пушкін. Пушкін, і це правильна відповідь. Рахунок 1-1. Дейл Карнегі пишається своїм чотиризначним телефонним номером, адже, на його думку, будь-якому американцю його просто запам'ятати. Тобто, чотири цифри, які знає будь-який американець. Назвіть перші дві цифри його номеру, якщо дві останні – це 9 і 2. Час! Будь ласка, ЗОШ номер 1. Дві перші цифри назвати? Так. І пояснити. Загальноосвітня школа номер 3, команда «Торнадо». Наша відповідь буде... В мікрофон. 9-1. Це неправильна відповідь. Хто знає? Будь ласка. 14 я почув. Чому? У 1492 році Колумб відкрив Америку. Виходьте сюди, будь ласка. Хмельницький. Національний університет запрошує вас сьогодні на «Вечора на хуторі без декана» – конкурс студентських театрів естрадних мініатюр. Ми розіграємо 2 бали. У мусульман існує легенда про те, що павук одного разу врятував Магомета від недругів, заплівши павутиною вхід до печери, де той ховався. Але ж павутина тонка і легко рветься. Чому ж вороги Магомета пішли ні з чим? Час.
Київська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає капітан команди Сорока Марія, тобто я. Ми вважаємо, спільним рішенням було те, що вороги подумали, що настільки давно тут ніхто не заходив, що пауки наплели павутиння. Тобто Мохамед не зміг туди пройти. Цілком правильна відповідь. Рахунок 3-1. Незважаючи на те, що ця субстанція вважається неіснуючою, її виробляють голуби та горлиці, фламінго та імператорські пінгвіни для вигодовування пташенят. Назва цієї субстанції відома нам більше як назва цукерок. Назвіть її час. Загальноосвітня школа номер 3, команда Торнадо. Відпустила кнопку і тому втрачає право відповідати. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського вважає, що правильна відповідь на питання буде пташине молоко. Це правильна відповідь. Рахунок 4-1. Слоган, який рекламує це, закликає «Розфарбуй своє життя». А на одному з сайтів, присвячених цьому, говориться, що це не боляче, а дуже приємно. Назвіть це слово англійського походження. Час. Загальноосвітня школа номер 3, команда Торнадо, відповідає Гленко Богдан. На нашу думку, це татуїровка. Ні. Можна. Розфарбуй своє життя. Це не боляче, а дуже приємно. Назвіть це слово англійського походження. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1. Імені Миколи Островського відповідає Печерська Дар'я. На нашу думку, це Мехенді. Ні. Мехенді, ні. Версії в залі, будь ласка. Не боді-арт. Це не боляче. Це пейнтбол. Забули про таке, да? Ми розіграємо 2 бали. І зараз дехто може перемогти. Для чого спеціальні працівники ночами розкидують навколо Парфенону в Греції шматки мармуру? Час. Для чого вночі розкидують шматки мармуру у Парфеноні? Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського. Відповідає Мусієнко Олександр. На нашу думку, мармур відбиває промені місяця і цим самим вказує шлях. Кому? Людям. Куди? До Парфенону. Шикарна версія, але неправильна. Школа номер 3 має час. Будь ласка, думайте, що таке Парфенон. Загальноосвітня школа номер 3, команда Торнадо, відповідає Зінчук Дар'я. Вказує шлях до храму Артеміди. Ні, ну що ви все... Будь ласка! На пам'ять брали ці куски мармуру і не руйнували Парфенон. Виходьте сюди!
Запрошуємо вас на битву вузів КВ «Кактус», яка відбудеться завтра, 2 грудня, у 18.00 на ТРК «Поділля-центр». Приїздіть, будь ласка, вам запрошення. Ми розігруємо 3 бали, да, мені здається? 3 бали. Це об'єднує каторжан, які випробували на початку минулого століття перші скафандри з капітаном Жаком Івом Кусто, який оголосив себе каторжанином моря і героїнею відомої казки. Назвіть цей капелюшок. Час. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського, відповідає Лис Михайло. На нашу думку, це є червона шапочка. Або червоний капелюшок, і це перемога! Молодці! Пересідайте, будь ласка, за альтернативний ігровий стіл. Запрошуємо Нетішинський район, НВК-ліцей, команду «Ерудит» з шаленою групою підтримки. Ми продовжуємо битву шкіл. І в нас грає команда загальноосвітньої школи номер 1 «Місто Шепетівка», ваші оплески. І команда «Ерудит», Нетішинський район, навчально-виховний комплекс «Ліцей». Дуже сильна команда. Перше запитання. Арістотель називав його «альтер-его». А що пропонував зробити з ним Володимир Висоцький у відомій пісні, щоб перевірити цього альтер-его? Час. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського, відповідає Ротаєнко Тетяна. Наша відповідь – це друг. Це друг, і це правильна відповідь. Засновник компанії «Каліфорнія Перфюм» Девід МакКоннелл був палким шанувальником творчості Шекспіра, яку назву отримала його компанія з 1939 року, якщо власник змінив один топонім на інший, пов'язаний із Шекспіром. Час. Нетішинський НВК, команда «Ерудит», відповідає капітан команди. Ми вважаємо, що це був твій Ромео Джульєта, а місце він змінив в Верону на Каліфорнію. Він змінив Каліфорнію, але Верона тут ні до чого. Шекспіром пов'язане інше місце. Будь ласка, думайте. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського, відповідає Печерська Дар'я. На нашу думку, це Ейвон. Чому? Ну, тому що він народився в Ейвон Стретуч. Хто він? Де народився? Шекспір народився в Ейвон Стретфорд. Шекспір народився в Стратфорд-апон-Ейвон, тому і така назва. Стратфорд-он-Ейвон, і це фірма Ейвон, ваші оптки. Добре.
продовжуємо тему парфумів. На запитання журналістів, а що ви вдягаєте на ніч? Мерлін Монро відповіла, про яку шинель. Про яку саме? Час. Пишемо варіант на аркушах паперу. Тому що в нас одночасно обидві команди натисли на кнопку. Будь ласка, давайте. Так. Команда загальноосвітньої школи номер 1 з Шепетівки написала Коко Шанель номер... Коко Шанель номер 5, а ви написали просто Коко Шанель. А це саме парфуми Шанель номер 5. І саме ці парфуми Мерлін Монро вдягала на ніч. Продовжуємо запитання. В Англії таку людину називають пік-покет. А в нас завдяки популярному фільму «Місце зустрічі» змінити не можна. Така людина асоціювалася з деяким предметом, необхідним у будівництві. Назвіть цей предмет. Час. У вас вже нема права відповідати. Ви не дослухали запитання до кінця, трішечки здали нерви. І зараз всі нервові напруження в команди загальноосвітньої школи номер 1 з Шепетівки. Двадцять три секунди у вас залишилось. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Михайло Лис. На нашу думку, це є кран. Кран, ні. Яка у вас була версія? Вже немає? Просто психанули, так? В залі є версія. Цегла або кирпіч, кого так звали? Карманника у фільмі «Місце зустрічі змінити не можна». Виходьте сюди, будь ласка. Ви правильно зрозуміли це запитання. Запрошення на битву вузів КВ «Кактус» завтра на ТРК «Поділля Центр» о 18.00. Ми розігруємо 2 бали. В деяких моделях автомобілів у США вмонтовано незвичайний пристрій, що виглядає як магнітофонна приставка, приєднана до спідометра. Що стається, коли швидкість машини перевищує 140 км на годину? Час. Нетішинський НВК, команда «Ерудит», відповідає Влад Кость. Так, наша відповідь буде така. Мабуть, при швидкості 140 км на годину ззаду машини піднімається спойлер, який аеродинаміку покращує. А магнітофон тут до чого приєднаний? До спідометра? Щоб веселіше було їхати. Дякую, я не зараховую вашу відповідь як правильну. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського відповідає Тарасюк Олександр. Ми вважаємо, якщо машина перевищує 140 км за годину, то грає гучна музика в салоні, яка дає знати водію, що треба зменшити швидкість або взагалі зупинитись. Прекрасна відповідь, майже правильна. Яка саме музика грає? Швидше! Опера. Опера. Бетховен. Бетховен. Моцарт. Можливо, це і Бетховен, я не знаю.
це Бетховен чи ні? У нас є звукооператор Сергій Нетичук, він знає, чи це об. Хто в залі знає? Ось похоронний марш, сказав Сергій Нетичук. Це опера чи це Бетховен? Це не опера, точно це не Бетховен, тому ми не зараховуємо вам вашу відповідь, на жаль. Але ви були дуже близькі, грає похоронний марш. О, композитор Шопен. А нам Шопен, що Моцарт, все єдине. Да, діти? Добре, ми розігруємо 3 бали. Зараз або хтось перемагає, або рахунок буде рівним. Ось цитата із одного листа Сан-Гредо. Філософствуй спокійно у ліжку і залиши зірки у спокої. Нехай дурні залишаються дурнями, нехай нікчеми живуть власною нікчемністю. Нащо тобі боротися, щоб перемогти їх тупість? Кому було адресовано цього листа Сан-Гредо? Час. Ключове слово тут – зірки. Лишіть зірки у спокої. Шепетівська загальноосвітня школа номер 1 імені Миколи Островського, відповідає Михайло Лис. На нашу думку, цей лист адресований Галілео Галілею. Це правильна відповідь! З рахунком 6-0 перемагає загальноосвітня школа номер 1 з міста Шепетівка. Ваші оплески!